Монах у пустелі зустрівся із левом. Почав він з переляку молитися. «О Боже, молю тебе, внуши цьому левові християнські почуття!» Лев сідає на задні лапи, схиляє голову і вимовляє: «Благослови, Господи, їжу, яку я зараз прийму!» Літак піднявся у небо. Голос старшого пілота: «Шановні пасажири, ух ти ж, ой-ой, капець!» І тиша. Всі в шоці. Оглядаються в пошуках небезпеки. Через деякий час знову голос старшого пілота: «Шановні пасажири, все в порядку. Це стюардеса випадково вилила на мене каву. Бачили б ви, як тепер виглядають мої білі штани спереду?» Один з пасажирів крізь зуби: «Мабуть, так само, як мої ззаду!» «Коханий, будь ласка, поясни якось синові м'якше, що його хом'ячок здох». «Сину, йди сюди! Віджимайся! 1, 2, 3, 4, 5, 6! Все, я не можу більше!» «Що, здох?» «Так! Ось і хом'як твій теж здох!» Чоловік каже дружині: «Люба, а ось що ти робитимеш, якщо побачиш, як я цілую з іншою жінкою?» «Ну що, як вірна дружина відвідуватиму тебе у травматології». Зустрілись дві подруги. Одна й каже: «Уявляєш, Олена, вчора йшла лісом та побачила зозулю. Запитала, скільки коханців у мене буде. Так такувати, як почала, довелося її каменем збити. Теж мені курву знайшла!»